все буде керувати, і якщо, не дай Боже, в цьому зданні щось робиться, не дай Боже, тут якийсь пожар, хто це все буде розбирати? Там буде постійно якась особа, яка буде за це відповідати? Чи це буде отак от кинуте, забули закрити, Бог з ним, пішли бомжі, переночували там, нагадили, і все нормально. Хто за це буде відповідати? За поміщення відповідальний балансоутримувач. В даному випадку балансоутримувачем є керуюча компанія. Хто іменно? А нас вони тільки що віднайшли сюди. Хто? Ми тільки що звідти. Керуюча компанія балансоутримувач. В імені? В чийому імені? На сьогоднішній день це моя Дзюба. Ми пішли до Дзюби, нас направили до його замісника, а він направив до вас. Вас куди-то направили, це його. На сьогоднішній момент балансоутримувачем є керуюча компанія. Вона відповідає за все. Значить, ми повідомлення поставили до відома, будь ласка, значить, ми зараз розповсюджуємо знання серед мешканців про те, що отаке рішення має бути громади, і воно відповідає суто по закону Конституції, який все належить. Майно і земля, надра і всі шельфи там і так далі народу. Значить, територіальній громаді Дніпровського району належить це приміщення. Згідно закону про ОСН на цьому мікрорайоні і згідно самоврядування і децентралізації влади буде тут ОСН. Не в нашому обличчі, в іншому, будь-хто, але буде виносити рішення громада. І до тих пір, поки не буде рішення громадськості, ми взяли відповідальність по 2 години просто інформувати людей про права населення. Якщо ви хочете бути корисними громаді, значить, будь ласка, візьміть до відому це повідомлення, потім отой запит, який ми сьогодні залишили зареєстрованим на адміністрацію району, хай теж залучаються до відповіді, що нам там буде відповідати пан Дзюба, який ховається від людей. В день прийому ми прийшли, його на місці нема. Соломко черговий зустрічається і направляє нас до вас. Це що, футбольний м'яч чи що? Значить, ми вже тільки по колу ходимо. Значить, і на рахунок тих самих гуртків. Правда. Вже не говоримо за ОСН, якщо вже Інна про вам очі. Баланс утримувачем і все, є, за все відповідає. Баланс утримувач. Баланс утримувачем є керуюча компанія. Баланс утримувач, керуюча компанія, приходить і каже, грошей нема, і на то, і все, і нема, але ухопились за цей. І сам не гам, і другому не дам. Дайте можливість там реалізуватись. Мало того, ми розуміємо, що за все це треба платити. Хто буде оцей балансоутримувач, який зараз розформовується? Де наші борги за електроенергію? Чому відключене світло? І ми там приходимо з свічками, з мобільними світимо. Це ще було літо. Не тільки у вас, це везде. Там, де... Так не тягне, так на кой хрен? Там, вибачте, вони це ухопились. Зараз там, де немає орендаторів, там відключають. Ну, нам було сказано, що за борги. І в два голоси. Ну, так, а якщо борги, так збираються якось поповнювати? Чекаєте? Те, що боргів, я там пам'ятаю борги. Ну, якщо там ні, так... Уже сказали, що проплатять мільйон, там кажуть, якби якісь гроші поступили. Так це ж, ми розуміємо, що це ж ще там і буде виборча дільниця. І під виборчу дільницю треба буде заплатити борг. Так от ми звертаємось, де нам треба реструктуризувати цей борг, показати, де ми можемо його компенсувати, за який рахунок, все, і починаємо з чистого листа. Ми беремо на себе відповідальність. Що на світим, що на цей, за це відповідати. А відповідати за те, що хтось щось зробив, і ну, треба ж якось світло включити і щось робити, але просто, що ми тут хазяєва, і ми тут все зробимо, а ви тут присприємуєтесь, ізвиніть мене. Кажу, чи ну, вас це, не влаштовує, що ми будемо робити? Перше, ми не знаємо, чи вони на нашому, ми їх не бачили. На нашому масиві ми їх не бачили. Звідки вони взялися, ми не знаємо. Так вони вважаються в Дніпровський район. А вони, не представившись нічого, вони от руки в боки. Так мужики взагалі-то не поступають, це по-перше. А по-друге, вони сказали, що нам надали, ми, депутати над нами, все, вони вже в оренду взяли. Ми готові на конкурсних основах. Ми розуміємо, що після зборів тільки будемо виносити рішення. Щоб ви мали на увазі, що ми це приміщення відстоюємо. Чекай, самісник вже ж сказав, хто що... Буде... Хто там почасово збирається проводити танці? Є орендатор, який вже на стадії заміщення.
Так хто прізвище? Я ж теж бальник і теж... Там є компанія Тип-Топ, по-моєму, називається. А хто там? Дитяча, доросла? Там і дітська, і доросла. А вони раніше де займалися? Вони з нашого масива? Я не впевнена, бо Тип-Топ в нас такої не було. У нас такої не було. Це... У нас в Києві, звініть, нет такого, що... Ні, ну ми для масива хочемо. Є у нас таке. В даному випадку воно нам... Ми взагалі там платили вот этот ЖЕК. Этот ЖЕК платив за ці всі приміщення. Ви це розумієте? Ну це як нормально? Виносите це на рівень значить, громадської ради при КНДА, виносите на засідання, на ваші планірки, значить, ну так не буде, хлопці, як хочете. Зараз про цю всю інформацію дізнаються люди, про те, що ми відстоюємо інтереси, хай це буде на конкурсній основі, громада буде вирішувати, які там бальні танці будуть. Зароблять гроші, а потім ще ж тут питання полягає в тому, що... На який рахунок оренда буде сплачуватись? Комунального підприємства. А ви цікавилися взагалі походженням цього комунального підприємства? Іде гроші? За наш рахунок іде накопичення ресурсів? Добре, я зрозуміла. Цей листочок я забираю, бо це у нас. Так, і ще я хотіла, що я хотіла... Ні, цей запит я там... залишила, будете так, читати. Так, треба ж, напевно, заяву значить, якось буде, писати. Ну, напишемо заяву на наступний раз, хай буде. Треба, щоб люди про це знали, а там далі будемо думати. Все, дякую. Ні, поки ми будемо думати про це, то бачиш, вже є вже людина, яка буде займатися. Все, і... рішенням зборів все вирішиться. Пішли. Все, пішли, пішли. Тобто, якщо на територію фіця, то не розглядатися. Ні, ну дивіться, просто не чекали місяць. Вони на протязі тижня отримали дозвіл. Це з чиїх рук воно прийшло без тимку? Яка криша там не міє? Я зараз напишу заяву і хочу почути відповідь. На кого? На чиє ім'я? Можна вас попросити листочок? А на чиє ім'я? На Горбунова. А хто він? Горбунов.